ми обіцяли і виконуємо дане слово. Наталя Струк, Віталій Крутяков також доєднується до нашого пост-ефіру. Наталь, тут було... Не наговорилися. Запитання від Оксани Білик. Як стояти 2 години на підборах? Та нормально стояти, вже привикли якось. Насправді, зараз було трохи перерви в нас після Нового року і трошки відпочили, тому сьогодні були з новими силами. Я знаю, що нас дивляться в Ютубі, тому я хочу сказати для наших глядачів, підписуйтеся на наш канал, тому що потім можу забути сказати. Ставте свої вподобання, пишіть коментарі, можливо, пишіть, чого ви хочете бачити, що ви хочете бачити на нашому Ютуб-каналі, можливо, це якісь конкретні теми, які ми вам можемо розказати. Тому що ми розуміємо, що телевізійний продукт, він має свій формат, і ми його дотримуємося, тому що ми виходимо на телеканалах, і на телеканалі НТА, і на телеканалі Еспресо. Але YouTube, він трохи інший. І якщо, можливо, є якісь теми, є якісь формати, які ми можемо розкрити, ви нам підказуйте, ми будемо їх виконувати. Ми готові експериментувати і будемо вдячні і за ваші поради, і за ваші лайки, і за ваші підписки. Є запитання від Ірини. Кого б ви особисто повісили на стовп ганьби в студії? Віталій, давайте спочатку. Ну, от складне запитання, тому що ми сьогодні на нараді, ми хотіли навіть зібрати певні якісь фотографії і розвісити на цьому стовпі ганьби, але потім зрозуміли, що це буде, як правильно сказати, це занадто провокативно. Це занадто провокативно, тому що закон ще не почав працювати. І ми справді щиро віримо у те, що цей стовп колись, точно він там, якщо його заповнювати в найближчі там місяці чи тижні, можливо, навіть рік, він точно буде заповненим. Так? І буде багато людей, які будуть воювати. От так я відверто кажучи, були канікули, було більше часу подивитися інші телеканали. Є так звані телеканали проросійського пулу. Їх складно дивитися, складно слухати, що там говорять. Але це потрібно робити, тому що це наші опоненти, по суті, так, які хочуть зовсім іншої України, а можливо і не України, так, а якоїсь невеличкої колонії в складі іншої держави. Так от вони вже починають свою істерію навколо мовного закону. Це дуже багато людей є. Там, зокрема, певні утікачі. Зараз ми на багатьох каналах раптово почали бачити дуже часто прем'єр-міністра часів і Кучми, Януковича. Це пан Микола Азаров, який, будучи прем'єр-міністром, не знаю, скільки разів він був прем'єр-міністром, скільки загалом місяців, будучи на посаді цій, він так і не вивчив цієї мови, він знущався з цієї мови, ми пам'ятаємо ті всі його мовні звороти, які він намагався. Це ж не повага, ця людина жила в Україні, ця людина жила там, можливо, в Києві, який не є там 100% україномовним, але ж він не зміг вивчити цієї мови. Є питання і там, в тому числі, і до нинішніх міністрів, які живуть в постмайданній державі і все одно не знають української мови. Але я все-таки вважаю, що є дуже багато агітаторів, які зараз дуже швидко вскриються, і це дуже багато блогерів, не буду називати їхніх прізвищ, які зараз почнуть от просто з усіх сторін залазити в цей YouTube, який все ж таки в Україні є таким, 50/50. Дуже багато людей сприймають контент, який їм в стрічку попадає російськомовним, де будуть просто розповідати про жахи, що Остап Дроздов каже всіх розстріляти за незнання української мови. Хоча Остап Дроздов говорить просто про так звану люту українізацію, мені подобається цей термін, люту українізація, які будуть кричати, що Ірина Фаріон, і вже кричать, що Ірина Фаріон – це просто людина, яка не сповна розуму, її слухати не можна, що там, не знаю, що, я не хочу про персоналі, от відверто, але я так багато на що натякнув, і я хочу, щоб ця мова, цей стовп був порожнім, тому що, про це я вже не пам'ятаю, хто наші студії говорив про те, що дуже багато навіть депутатів, які виходять на трибуну і виходять і говорять українською, вони перекладають. Я це дуже добре розумію, тому що я сам народився в російськомовній родині, і я десь, я не знаю, в класі 9-му, можливо, 10-му, десь от на перетині 9-10, я зрозумів, але я потім зростав в україномовному середовищі у Львові, я зрозумів, що я мислю українською. І тобто, коли зараз там в якійсь певній родині я пробую перейти, просто з поваги до старшого віку людей на російську мову, я перекладаю. Я розумію, що я україномовні історії в голові намагаюся перекласти. Я дуже добре чую, коли люди думають російською, а говорять українською. Тому що є ж просто певні контексти фраз. Цікаве відкриття для нашої аудиторії. Наталю, а кого ви повішите на цей стовп ганьби? І запитується вдогонку, кажу, запитання Ігор Мисляк. Чи пані Наталя робила зауваження за обслуговування російською мовою?
Я, чесно кажучи, не пригадую таких випадків, де б я стикалася в сфері обслуговування з російською. Мабуть, тому що у Львові це важко зустріти, це буває вкрай рідко, що, в принципі, обслуговування російською зазвичай це українська, а десь в Києві, ну, не пам'ятаю, говорили, переходили на українську зазвичай до мене. Кого вішати сюди будемо? Ну, я теж не хочу називати персоналі, але це лише про те, що все-таки, знаєте, в цьому проєкті навіть він, на те, що він аналітичний, що це ток-шоу, і ми собі там можемо дозволити якесь висловлення власних думок, як журналістів, як авторів, нам завжди хочеться цього уникати і хочеться залишати таки цю позицію нейтральності до усіх, хто приходить до нас до студії. Ми часто запрошуємо різні сторони, і ми з ними можемо погоджуватись чи не погоджуватись. І спікери, які приходять до нас, гості нашого ефіру, вони всі не люблять, коли ми їм ставимо критичні запитання. Як тільки ми щось там намагаємося, чи про політичну силу, чи про них конкретно спитати критично, чи їм якісь зауваження у відповідь казати, вони зразу це так, знаєте, така невеличка, я вже бачу в їхніх очах невеличку образу. І це складно, але я не бачу, як інакше нам працювати. Ми тоді, ну, перетворимося в програму, де просто будуть сидіти люди, вони всі будуть хороші, а критикувати будемо тих, хто до нас не приходить. А не приходить до нас зазвичай влада, представники Зеленського, і так виходить, що ми критикуємо їх. І може скластися враження, що ми там надзвичайно критичні до влади, яка зараз є, хоча ми їх дуже чекаємо в нашій студії. Ми про це завжди заявляємо, ми до них телефонуємо, наш усівий редактор постійно контактує і з нашими тут на місцях представниками, зокрема з облдержадміністрації, з народними депутатами, з представниками навіть нижчих рівнів, аби вони йшли і говорили, відповідали. Але я для себе дуже часто розумію, що вони не йдуть, коли їм нема що сказати, коли в них слабка позиція. Тому що навіть нардепка, яка сьогодні вмикалася до нас в ефір, вона від «Слуги народу», ми говорили з нею про, ми хотіли про локдаун, вона хотіла про тарифи, гаразд, ми їй сказали, можна, кажіть про тарифи, комунікуйте ось, якось кажіть тут, та пояснюйте, от вам є майданчик, ми хочемо від вас почути, чому так відбулося, чому спочатку ціни підвищили, а потім їх президент, виходить президент хороший, каже, все, ціна буде нижчою, все буде добре, заспокойтеся, там щось уряд не допрацював, очевидно, якісь йому зауваження зробив. І те, що вона говорить, і те, що вона озвучує, що я там буду задавати питання міністру Степанову, що ми будемо говорити про це на нараді. Я розумію, що в них нема сильних аргументів, які би могли бути переконливими для людей, якими вони могли би комунікувати ті проблеми, які в державі виникають. І, ну, і це проблема. Проблема їхня. Ми ж за те, щоб, ну, в прямому ефірі вони були і говорили це все, пояснювали, не знаю, вчилися, тому що добре, що говорять там, принаймні українською, коли до нас вмикаються. У нас щодо цього в ефірі там абсолютна, якби, позиція, ми не приймаємо спікерів, які говорять російською, ми перекладаємо, якщо нам важливо цю людину почути, а вона з тих чи інших причин російськомовна, і це стосується і всього телеканалу НТА, і, зокрема, проєкту «Говорить Великий Львів», це принципово. Ви згадали про депутатку, і тут запитання від пані Ірини. Скільки разів вони хотіли, панове ведучі, притрусити гостей міцним слівцем? Було таке взагалі? Стримувались? Сваритися з гостями? Ну, я, в принципі, не дуже конфліктна людина, так, щоб, знаєте, встрявати в якусь прямо сварку і до якихось розбірок. Хоча мене інколи бентежить те, що я чую від них. Це якісь речі, які є надзвичайно, надзвичайно такими очевидними, прості якісь слова, які вони повторюють з ефіру в ефір, а вони нічого під собою не мають. Мене це обурює, і я там інколи звертаю на це увагу, інколи намагаюся це якось висміяти, звернути на це, щоб глядачі, принаймні, зрозуміли, якщо сама не можу сказати про це відверто. Відверта брехня, якщо щось кажуть неправду або говорять якісь речі, які стосуються України, ну, зокрема, це було в випадку, коли ми запрошували представницю опозиційної платформи «За життя», все це до нас було там і маса критики, і різних думок ми про це чули, але, ну, коли вона сказала фразу, що нас там будуть рухати до Москви, її лідер збирається нас рухати до Москви, то, ну, тоді я там не стрималась і сказала їй, що це не зовсім адекватно взагалі це чути, що ми цього не хочемо чути ні від неї в цій студії, ні, в принципі, сприймати те, що вона говорить, що нам треба рухатися до Москви, бо ми до Москви рухатись не хочемо. Але
більше якихось ситуацій, напевно, коли просто, ну, так трошки іронічно ми це сприймаємо, і це там можна читати по наших обличчях, по наших очах. Віталіко, а ви? Ну, отак аж, як прям там було задано в запитанні, точно не було такого бажання, тому що, ну, все-таки ми свідомі того, і ми дуже часто, у нас бували конфлікти з такими львівськими, навіть націоналістичними колами, тому що нас іноді звинувачували в тому, що ми там, от до нас раз мав прийти в ефір представник львівської опозиційної платформи «За життя», вони існують, якби це дивно не звучало. І нас попередили, не буду говорити певні націоналістичні кола, що вони влаштують тут, невідомо, що влаштують, але, можливо, і зірвуть ефір. Ми швидше навіть, от це мене хвилювало, тому що ми, з одного боку, хочемо надати слово усім, але, з іншого боку, ми чудово розуміємо, що має бути певна межа, і ми не можемо давати слово абсолютно антиукраїнським, антидержавним елементам. А якщо і давати їм слово, то якраз на їхньому фоні, завдяки іншим гостям з правильною позицією, показати, якою є ниця позиція цих людей, які з тих чи інших причин живуть в нашій державі, але її страшенно не люблять і хочуть, щоб наша держава перестала існувати. Ну, десь так. Олег Бровань, чи ведучі самі для себе хоч зрозуміли, навіщо був введений цей локдаун? Ми сьогодні про це говорили, так що, панове, ви дотримуєтеся локдауну і чи розумієте, для чого це? Наталю? Ну, засобом масової інформації наша робота цим локдауном якби не забороняється, і ми працюємо, тому що ми медіа, ми повинні висвітлювати те, що відбувається. Зокрема, працює повноцінний телеканал НТА, і наші журналісти, і всі проекти, і наш проект «Говорить Великий Львів». Зрозуміло, що коли тільки це все починалося з коронавірусом, і був локдаун перший, і нам казали, що це все максимально серйозно, ми повинні сидіти вдома, то в нас, в принципі, ми в студії в масках стояли в березні, і ми не знали, що нас чекає, наскільки це буде, ну, наскільки ця хвороба буде потужною, хоча вже от зараз, станом на січень 2021 року, ми, ну, розуміємо, що там в нашому колективі майже кожен другий точно перехворів. Мені здається, що, напевно, одиниці лишилися людей, які не перехворіли. Слава Богу, там всі в більш-менш легкій формі, хоча були і ті, в кого було це складніше. Дякувати Богу, все гаразд, все так, як є. Але зрозуміло те, що особисто не подобається мені, це те, як в нас це в державі відбувається з точки зору контролю за цим. Якщо влада це запроваджує і вона каже, що це важливо, що нам треба посидіти вдома, нам треба обмежити себе в своїх походах будь-куди, зокрема і на львівський ярмарок до Ялинки піти, то ми би мали це робити. Але є влада, яка, наприклад, в місті Андрій Садовий каже, що Коляда рятує і треба ходити колядувати, і не звертай увагу львів'ян на те, що краще їм посидіти вдома. Є президент Зеленський, який їде кататися на лижах і теж якби каже, ну їдьте в Буковель, і всі туди їдуть, тому що теж хочуть покататися на лижах, хочуть відпочити, хто може собі це дозволити. І оці всі парадокси, що ми з одного боку кажемо, що нам треба все закрити, в нас жорсткий карантин, а з іншого влада собі дозволяє це і не забороняє якимись своїми заявами, це в головах людей і в розумінні людей якраз і створює, ну, ось такі якісь, вони самі не знають, а чому ми маємо цього дотримуватися. Виходить, що не так все складно. Кому виходить дотримуватися, той сидить вдома, а кому ні, той йде собі там розважатися, працювати і робити все інше. У нас надзвичайно низький рівень. Розумієте, от якщо говорити навіть про свідомість українців, то я не можу сказати, що це низька свідомість українців, тому що ми дуже відповідальні за те, що відбувається. Якщо треба згуртуватися, ми готові згуртуватися. Якщо треба було посидіти кілька тижнів на карантині, ми сиділи по домівках і ніхто нікуди не виходив. Чемно сиділи. Так. Але якщо ми бачимо приклад від влади, що цього робити можна і не робити, а можна робити, ну то тоді, ну, тоді ніхто не буде такий чемний і просто проявляти таку свідомість, якщо нема жодного покарання. Я не за те, щоб там всі ходили, штрафували і, не знаю, були якісь каральні методи цього, але виходить, що інакше не виходить. Виходить тоді такий от абсурд, така, ну, кожен якась така вакханалія, оця карантинна, я це так називаю, тому що хтось святкує, веселиться і взагалі немає жодних обмежень. За маски нікого не штрафують. Ну, нема таких прецедентів, що людей їм роблять зауваження за маски. Ну, якщо ще заходиш в якийсь заклад, то так, а по вулиці – ні. Чи потрібні ці маски, наскільки вони захищають. Ну, тобто, от стільки багато запитань, які досі в нас залишаються актуальні. Якщо ми беремо європейські країни, то, звичайно, там, і коли ми їх вмикаємо в нашій програмі, нам завжди кажуть про цей чіткий контроль, виставлення чітких меж
І тоді люди, ну, якось вони розуміють, за що вони це роблять, чому вони це роблять. А в нас, на жаль, цього розуміння нема. На жаль, Україна, українська влада, вона просто не має ніякої легітимності в плані виголошення локдауну. Тому що ніхто не слухає, і продовжує те, що Наталя говорить, і ніхто не може за це покарати. І є багато-багато прикладів, коли самі ті люди, які зараз нам кажуть сидіти в хаті, самі це порушували, або потім казали, що їхні укази були такими собі, аби полякати. Тут іншому проблема. Я дуже хочу, щоб справді в Україні якимись правдами, краще вже хай і неправдами з'являться ця вакцина, люди зможуть вакцинуватися, і це все зупиниться, припиниться, або бодай мінімалізується, тому що нічого не зміниться. Через півроку будуть хворіти, не дай Боже, 30 тисяч людей в день. В Україні оголосять локдаун, ніхто не послухається. Тобто от в цьому проблема. Тобто тут нам треба вже сподіватися на те, що це швидше завершиться. Бо локдауни, жорсткі карантини будуть обходитися, кафе будуть відкриватися для своїх, все буде працювати. Тобто я хочу, щоб правдами і неправдами в Україні з'явилися вакцини. І хай навіть От я зараз скажу таку річ, можливо, не зовсім приємну для усіх. Мені здається, краще хай ті всі чиновники провакцинуються, хай вже навіть першими провакцинуються, але хай на наступний тиждень після того, як всі наші ВІПи провакцинуються, вакцина з'явиться в доступі для простих людей. І краще вже такі скандали, як в Польщі, з тими діячами мистецтва, які вакцинувалися раніше, ніж люди літнього віку та лікарі, але там, в Польщі, і люди літнього віку, і лікарі вже вакцинуються. Ми ж розуміємо, що наша держава – це такий певний набір сюрреалізмів. І в нас точно не будуть першими вакцинувати лише стареньких людей та лікарів. Паралельно весь істеблішмент, усі ВІПи також провакцинуються. І їхні батьки, і усі їхні рідні також провакцинуються. Це реалії сучасної України. Але хай так. Але хай би ця вакцина була в Україні, і ми не думали, як виїхати в Польщу, чи зараз вже починають подейкувати, що скоро туристичні фірми будуть організовувати виїзди до Туреччини на вакцинацію, коли Туреччина вже провакцинує велику кількість своїх громадян. Мусимо це якось усіма правдами і неправдами закінчити, поставити риску, а після того розбиратися, чому не було тестів, чому гроші з ковідного фонду йшли на дороги, чому в нас і коли з'явилася вакцина. На підставі чого у нас поводились локдауни, законні, незаконні? Отже, після того, коли ми це вийдемо з цієї коронакризи, будемо розбиратися. А зараз основне вийти. Дякуємо вам за відвертість. Це ведучий проєкту «Говорить Великий Львів» Наталя Струк та Віталій Крутяков були сьогодні з нами. Дякуємо вам. А вам, шановні... Ти сьогодні працювала, цей ефір також з нами, ми всі на ногах, і наш оператор Любомир, який зараз це знімає. Я скажу, що все-таки мені хочеться на якомусь позитиві завершити цю нашу розмову, бо вона така, ми в новий рік вступаємо, хочеться вірити, що все якось буде добріше в наступному році. В мене ця віра не зникає, хоча зараз там люті морози йдуть. Бажаю і вам тепла всім, грійтеся. Хоча всі тепер економлять і грітися не вийде. Словом, складно. Але аналізуйте інформацію, яку ви чуєте. Думайте про те, що ви чуєте і від політиків, і від експертів різних, тому що від цього багато чого залежить. З нас і складається ця держава. Якими будемо ми, якими будете ви, наша аудиторія, які ми будемо перед ними завдання ставити, які ми будемо запитання їм задавати, такі і будемо мати від них фідбек і висновки. Ми можемо це все контролювати, я в це теж дуже вірю. Тому закликаю вас писати нам і брати активну участь в наших програмах також. Дякуємо вам за увагу.